Новий тренд на фондових біржах у США. Там нині зростає кількість охочих скуповувати срібло, все, щоб захиститися від інфляції. Таких, за останніми даними, вже більше 12 тисяч. І деякі з них сподіваються обвалити банківську систему, яку вважають несправедливою. Кері Крекер все життя пропрацював кухарем, а починаючи з березня, щотижня витрачав 100 доларів, половину своїх грошей на срібні монети. Чоловік долучився до руху через соціальні мережі. Його учасники купують срібні злитки та монети, Оберегтися від перспективи знецінення грошей, це своєрідна анархія. Нам набридло, що хтось постійно щось вказує, що нам робити і як витрачати свої гроші. Тому ми вирішили, що це й будуть наші справжні гроші. Ядро нового руху Wall Street Silver. це спільнота на форумі Reddit, яка налічує 122 тисячі осіб. Створили її у січні, коли Wall Street Beats організувала повстання інвесторів проти фінансової еліти, та створила штучний торговельний ажіотаж навколо компанії GameStop. Нині же крекери і його прибічники воліють зробити щось схоже зі сріблом. Утім, професіонали ринку кажуть, нічого з цього не вийде. Адже срібла у світі багато до того ж, керівники центробанків США та Європи вважають, що інфля. Ація залишатиметься низькою Wall Street Сільвер. Це не просто спосіб швидкого збагачення. Насправді треба підготуватися, навчитися та почати готуватися до майбутнього. Ми не намагаємося повторити подвиг Wall Street Bets і ціну акцій штучно не нарощуємо. Члени нової спільноти називають себе домінантами та мавпами, усе через логотип на їхній домашній сторінці: армія приматів із кінострічки Планета Мавп іноді за командою вони влаштовують рейди, тобто роблять покупки одночасно. На світовому ринку срібло котирується нині на рівні 26 доларів за онцію, і ці гравці припускають, що зможуть підняти вартість до 100 чи навіть 1000 відсотків, так щоб кинути виклик інвестиційним банкам, які торгують цінними металами. А ось на думку офіційних трейдерів і аналітиків. Унція срібла навряд чи подорожчає до 30 доларів у наступний рік.